Слов'янський педагогічний ліцей прийняв у свої лави нових ліцеїстів-семикласників. Наукова діяльність – сильна сторона педагогічного ліцею. З кожним роком зростають досягнення учасників Малої академії наук. Минулий рік не став виключенням. Минулий рік приніс нам 50 переможців міських предметних олімпіад, 4 переможці обласних предметних олімпіад і 9 переможців області в Малій академії наук. Також День знань у ліцеї презентували книгу «Блакитне небо» Михайла Петренка. Видання присвятили 195-річчю з дня народження поета та 150-річчю з дня його смерті. Моя пропозиція була така, що повинна бути десь вступна стаття про творчість Петренка після твори Петренка, ну, а далі вже все решта. У книжці використані матеріали краєзнавців Івана Овчаренка, Віктора Мікушева, Олександра Добровольського. За словами дослідника Добровольського, нової інформації, крім тої, що є на сьогодні, немає. Нове буде тоді, коли для досліджень відкриють архіви, але те, що зробили слов'янці, переоцінити важко. Слов'янськ за останні 15-20 років зібрав скільки матеріалу по Петренку, скільки не нас зібрали широколубі професора Києва і українських міст. Валерій Романько – один з співорганізаторів книги, підкреслив, що книга призначена для широкого загалу. Саме тому мова є доступною. Сама творчість Михайла Петренка вперше ось так доступна пересічному читачеві, можна звернутися і знайти всі ті вірші, які писав Михайло Петренко. У книжці «Блакитне небо» Михайла Петренка представлена уся відома поезія поета, а також усі дослідження про життя та творчість нашого поета-земляка. Також презентували дві пісні. Одну на слова поета, музику до яких написала Наталія Рамазанова, друга має назву «Сокіл», слова Али та Віктора Антоненків, музика Володимира Лук'янченка.